Привіт, презентую вам лот. Це білизна для годуючих та для вагітних. В цьому лоті будуть присутні ось такі бюсти для годуючих, труси, одна пара для вагітних та дві майки для годуючих. Всього в лоті буде 28 одиниць, є різні розміри, є 85C, 85D, 80D, 90C. Вартість такого лоту 2260 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 81 гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!